Північна та Південна Кореї проведуть двосторонній саміт на найвищому рівні вже у вересні. Про це заявили представники двох держав після переговорів у прикордонному місті Пханмунджом. Точну дату зустрічі поки що не призначили, та відомо, що вона відбудеться у Пхеньяні. Участь у ній візьмуть лідери обох країн. Які саме питання винесуть на саміт, члени делегації не уточнили.